Спокійний та насичений тиждень добігає кінця. У Вінниці стріляли, зривали коктейлі Молотова та вимагали звільнення з посад. Про це сьогодні розкажемо детально у «Постфактумі», але спочатку коротко про основне. Невідомі в ніч на 13 березня з пневматичною зброєю розстріляли два автобуси та маршрутне таксі. Від вибухів коктейлів Молотова згоріло дві міліцейські дільниці. Правий сектор зібрався у гості до підприємців. В Україні триває хвиля протистоянь. Тривожні звістки про сутички, свавілля та кримінал надходять з різних регіонів держави. Неспокійно цього тижня було і у Вінниці. Невідомі з пневматичної зброї обстріляли муніципальні автобуси та маршрутне таксі. Навіть не зглянули, що в них їхали люди. Кулі пробили вікна і дивом ніхто не постраждав. Цей автобус не доїхав до зупинки кілька десятків метрів. Біля третьої лікарні його обстріляли. Міліціянти, які прибули на місце, припустили, стріляли з пневматичної зброї. Деякі кулі пробили вікна наскрізь. Коли почалась стрілянина, в салоні автобуса знаходились люди. Піднімались під горку і просто почувся тріск, хлопок і тріск. І все, я водітель остановив автобус, а оказується, обстріляли. Таке враження було, що наче як стріляли з двох сторон. Зупинилися, люди вийшли, все нормально, жертв ніяких немає. Тобто ніхто не постраждав. А скільки чоловік? Десь біля 10 чоловік їхало. Не встигли міліціонери оглянути місце пригоди, як по рації передали. Невідомі обстріляли ще один автобус, цього разу біля площі Калініна. Почув хлопок. Зупинився, вийшов пасажири, тут забігали по салоні. Вийшов, побачив, що скло вже розбите. А це сосни, там сосни, я вже вискочив наверх, туди побіг, думав, може побачу, хтось буде там бігти, нема нікого. Ну, втекли зразу, вистрілили і втекли. Разом з правоохоронцями на нічному чергуванні були і автомайданівці. Вони кинулись на пошуки стрілка. Правоохоронці підказали, куди прямувати. Куди ми можемо зараз об'їхати? Якщо машина, як ви? Ми наліво під горбом, на вулиця йде і друга йде. Так. І ще, будь ласка, зверху не схочі. Дай видумаєш, і ще де? Звідки зверху? Зверху, так. Кількагодинні пошуки та опитування перехожих результатів не дали. Стрілка або стрілків ніхто не бачив. За фактами нападу на автобуси міліція відкрила кримінальні провадження на зловмисників. У разі затримання чекає покарання від 3 до 7 років. В мерії вирішили посприяти пошукам. 10 тисяч гривень пообіцяли тим, хто допоможе міліції. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов певен, спокій городян вартує більше будь-яких грошей. Пошкодження муніципального транспорту у певній мірі можна розцінювати як спробу дестабілізувати роботу системи громадських перевезень міста. Тому міліція повинна докласти усіх зусиль, щоб затримати тих людей, які намагаються це зробити. Ми, з свого боку, хочемо заохотити людей, які займаються розслідуванням цієї справи. Цієї ж ночі невідомі особи закидали територію обласної і міської прокуратур пляшками з займистою сумішю, але майно та будівлі не постраждали. На відміну від двох відділків міліції – по Фрунзе та Щорса. В їхні приміщення зажбурнули коктейлі Молотова. Згоріли меблі, документи, техніка і мало не зайнялись квартири людей. Одна з міліцейських дільниць була розташована на першому поверсі висотки. Район біля Вінницького кооперативного інституту правоохоронці вважають спокійним. Впродовж 5 років громадський порядок тут забезпечував дільничний пункт міліції номер 1. О 5 годині ранку середи його приміщення перетворилось на згарище. Як ви бачите, це суміжне здання, тобто це в одному приміщенні могло далі перекинутись пожежа, але пожежні вчасно приїхали за викликом вахтера. І відразу ж потушили цю пожежу, яка могла далі продовжитися. Правоохоронців цей час в приміщенні не було. На дільниці вони працюють до 10-ї вечора. Припускають, причиною пожежі могла стати запальна суміш, яку закинуло через вікно. В кабінеті, що вигорів вщент, знайшли щонайменше 3 розбиті пляшки. Це перший випадок невиправданої агресії, говорять міліціанти. Постійно в даному приміщенні завжди люди знаходили допомогу, підтримку. Постійно тут чергував дільничний інспектор міліції. Проблем ніяких не було, ні скарг, нарікань на роботу. Майже одночасно відбулася атака і на дільничний пункт на Старому місті. На першому поверсі багатоповерхівки міліціонери працювали в одному приміщенні з представниками двох квартальних комітетів.
Це дуже неприємна ситуація. Чому? Тому що це є жилий мікрорайон. Четверта година ранку, коли всі ще сплять, ніхто цього всього не бачив. Помітила це лише одна жінка, яка в цей час йшла на роботу, і вона швидко зреагувала, розбудила сусідів, викликали бригаду. За словами міліціянтів, злочинці знали, куди цілити. Одну пляшку з коктейлем Молотова жбурнули під двері, інші дві – у вікно. Благо тому, що знаходиться решітка, то бутилка не залетіла всередину приміщення і було загорання вікна знаружі. Але той, хто виконував дану дію, він не задумувався про те, що це є житловий будинок, і мешканці даного будинку могли пострадати від безвідповідальних дій. Причини підпалу міліцейської дільниці мешканці висотки не розуміють. Кажуть, хтось навмисне розхитує ситуацію в місті. Мы шокированы. Здесь необходим опорный пункт. Вот когда, ну мало ли что в жизни случается, всегда можно подойти, и наши участковые нам ну, никогда не отказали. Якби могла пожар перекинутися на будинок, загорівся будинок, всі люди сплять ночью. Це була б дуже велика трагедія не тільки для дільничим, якщо вони думали, що це тільки буде, це була б трагедія для всього мікрорайону нашого. Я вже живу 30 років. З органами міліції у нас не було ніяких ускладнень. От. І це, мені кажеться, не случайно, що за одну ніч у двох місцях спалили опорні пункти міліції. От. Кинули горючу смесь, можливо, коктейль Молотова, це не доказано, що не будемо наперед говорити. Ну, мені кажеться, це провокація. Наразі правоохоронці шукають причетних до злочину, втім вже зараз вважають їхні дії екстремістськими. Реагувати обіцяють згідно букви закону. За такий злочин передбачена суттєва відповідальність кримінальна, а саме від 3 до 10 років ув'язнення. Зараз міліція вживає оперативних розшукових заходів по встановленню цих осіб. Поки що підозру нікому не оголошено, але ми над цим працюємо, щоб встановити і притягти винних до відповідальності. Цієї ж ночі невідомі закидали запальною рідиною і приміщення міської та обласної прокуратур. Щоправда, їхні будівлі та майно не постраждали. За фактом цих правопорушень відкрили кримінальні провадження. Взяти на себе відповідальність за свавілля та напади, що трапились в місті, закликали екстремістів цього тижня всі. Лідери громадських формувань, що патрулюють його вулиці, оприлюднили спільну заяву. У ній героїв ночі попередили – покарання за злочини невідворотне. Схаменутись вимагали і керівники регіону, а простих мешканців Вінниччини переконували – не піддаватись на провокації і зберігати спокій. Будь-які протистояння в нинішній ситуації не на часі. Оперативно реагувати на події влада призвала і правоохоронців. Вимагаю від управління внутрішніх справ області, міста, від працівників прокуратури області, і структурних підрозділів її, від Управління Служби безпеки України вживати всіх законних заходів для припинення випадків, на мій погляд, протиправних дій, які здійснюються окремими громадянами на території міста і області. І зроблю все від мене залежне, повторююсь, може, щоб закон був один для всіх. І для мене також. Та ситуація, яка склалася навколо Криму, і та ситуація, яка склалася в відносинах з Росією, вона дуже потребує від нас толерантності і вираженості. Любі протиправні дії, які відбуваються на території Вінницької області, також можуть бути розцінені як дестабілізуючий фактор перед світовою громадськістю, що в Україні не все спокійно. І ми досить серйозно до цього питання повинні віднестися, тому що це не просто внутрішня проблема міста або області, це проблема нашої держави, де ми всі повинні об'єднатися заради того, щоб Україна була незалежною.
Правий сектор намірився в гості до бізнесменів без запрошення та попереджень. Очільник його місцевого осередку Сергій Чумак склав навіть список візитів. Майже з двох десятків фірм та підприємств, що, на його думку, фінансували тітушок партію регіонів в часи Майдану. З'ясувати, так це чи ні, лідер правого сектору збирається за власною методою. В чому її сутність, бізнесмени так і не з'ясували. Сергій Чумак на круглий стіл, організований ними, не прийшов. Попередження, що зайде в гості, на своїй сторінці в соціальній мережі оприлюднив очільник місцевого осередку правого сектору Сергій Чумак. Доклав і список, з ким зустрінеться. В переліку 17 підприємств та установ області і міста. В тексті заяви мети візиту Чумак не зазначив. Казав лише, в кого совість чиста, нічого боятися. А тому, хто має гріхи, порадив прийти і покаятися. Запевнив, зброї немає, але в наявності кілька ящиків Молотова. Підприємців таке звернення щонайменше здивувало. Висловили занепокоєння і ті, кого і близько в списках нема. Кажуть, чимало підприємців з перших днів на Майдані, багато хто підтримав його матеріально. Готові і надалі це робити, але не з примусу, а з власної волі. Немає можливості спілкуватися категоріями там, коктейлів Молотова і тому подібне, або інших якихось агресивних дій, які не зрозумілі для бізнесу. Відчули наполегливість правого сектору і на іноземному виробництві. Підприємці певні, це б'є не лише по інвестиційному клімату області, а й знищує її міжнародний імідж. Приходять люди з правого сектора і кажуть, що ми будемо робити аудит. Вони не є органами влади, органами, які мають право на якийсь аудит. Причому вимоги ставлять такі, що, ну, наприклад, представник правого сектору повинен бути введений в правління підприємства. Тобто німці зібрались і уїхали, і звернулись до посольства Німеччини про те, що, будь ласка, захистіть наші права. Дії правого сектору і їхні вимоги до підприємців засудили не лише бізнесмени і представники самооборони столичного і Вінницького майданів. Кажуть, не для того стояли під кулями, аби нині в країні чинилося свавілля. Зголосилися захищати усіх, хто того потребуватиме. Якщо будуть будь-які прояви наїздів чи якісь силові захвати, будь ласка, звертайтеся, зайдіть, візьміть всі телефонні контактні групи швидкого реагування. Зразу буквально через пару хвилин, там, до півгодини будуть виїжджати групи швидкого реагування на місце, де проходить силовий захват підприємства. І буде розмова там, з людьми, які це роблять. Руководству правого сектора Вінниччини дається рекомендація, тобто свої ряди упорядочить і перестать творити в місті безпреділ. Тому що ті, хто були на Майдані, я більше, ніж уверен, що зберуться і буде спрос конкретно Сергія Чумака. Тобто так, як він офіційний координатор і представник правого сектора. За словами підприємців, їм відомо про десяток погроз зі сторони людей у масках. Разом з тим, вони не виключають, що правий сектор підставляють. Мовляв, спритники можуть ним прикриватися, аби чинити свавілля. Однак поспілкуватися з керівником місцевого осередку радикального груповання не вдалося. Попри обіцянки прийти на зустріч з підприємцями та пояснити свою позицію, Сергій Чумак так і не з'явився. В телефонній розмові із нами запевнив, його люди гроші підприємців не вимагають, а гріхами назвав фінансування загонів так званих тітушок. Хай собі не розслабляється, я буду приходити і питатися, хто фінансував тітушок, хто фінансував партію регіонів. Якщо їм немає чого боятися, значить їм немає чого боятися. Але якщо будуть факти, що вони фінансували антиукраїнську діяльність в Україні, то будуть відповідати. А яким чином відповідати? Я розберуся як. Я повноваження в революційний і небезпечний для України час беру за себе сам. І готовий нести за свої дії відповідальність, так само, як і за дії своїх людей. Учасники круглого столу зійшлися на тому, що все має відбуватися в рамках закону, а за будь-які протиправні дії слідуватиме відповідне покарання. Це вже обіцяють правоохоронці. Переконують, прикритись іменем революції не вдасться. Студенти за мир, незалежність, правду і проти кровопролиття. Подвиг Небесної Сотні у хореографії на сцені театру імені Садовського. Сезон суботників 2014 стартував. По-своєму берегти Україну від війни взялися вінницькі студенти. Наразі організовують групи волонтерів для інформаційного супротиву навалі неправди, що, на їхню думку, поширюється російською пропагандистською машиною. Через інтернет молодь розповідатиме світові – в Україні живуть мирні люди, які поважають права та культуру усіх, хто мешкає поряд.
Вінницькі студенти готові відбивати інформаційні атаки про російських медійників. Писати правду про події в Україні збираються в інтернеті. Серед добровольців – Олена Удот. Дівчина вже має досвід такого спілкування. Це дуже важко, коли тобі етнічні українці, які живуть в Росії, пишуть, що їм соромно, що в них тече українська кров. Дівчину неодноразово називали бандерівкою та просили отямитись. Втім, вона не полишає надії достукатись до агресивно налаштованих людей. Щоправда, певна, без професійних знань успіху не досягти. Можливо, більше соціальних педагогів, психологів, як правильно подавати цю інформацію, як не зважати на образи, то воно буде досить таки дієвим і це допоможе. Організувати студентський інформаційний фронт – ініціатива Вінницького Євромайдану. Тут шукають перекладачів, журналістів, блогерів та айтішників. Саме студенти можуть стати тою активною силою, які можуть поширювати правду про те, що насправді відбувається в Україні, і про те, як можна нам насправді цю інформаційну блокаду побороти. Я знаю, що багато людей спілкуються з родичами в Росії, хтось когось переконує, хтось когось не переконує, але це такі маленькі ті крихти, які допомагають дізнатися правду про Україну. Робота не з легких, переконує Діана Довгань. Вона теж спробувала себе у ролі миротворця. Переконати навіть тих, з ким давно знайома, важко. Особливо, як в розмову втручаються тролі. Вони спеціально там посаджені для того, щоб виводити з рівновесія людей, для того, щоб люди ругалися, для того, щоб нас розкалувати. Добровольцям Діана Довгань радить не встрягати у суперечки. Не реагувати на провокації та образи закликають молодь і професійні піарники. Я сьогодні хотіла б, щоб привлеклись всі спеціалісти для того, щоб розробити план дій, як нам боротися в соцсетях, в інтернеті з тою дезінформацією, яка йде в Росії, для того, щоб був общий план дій, а не якісь наші попытки розорвати на себе рубаху і умру, но докажу, що я не фашист. Олена Бгакова переконана, сьогодні студентам варто більше спілкуватися із жителями східних областей, а також писати про порушення прав людей до міжнародних інстанцій. Адже сьогодні Росія на весь голос заявляє світові про утиски її громадян. Той час, як з України не чути нічого. А от інші студенти налаштовані доволі агресивно. Вони оголосили війну неохайності. Без спеціальних запрошень зібрались у сквері Козицького з мітлами, граблями та лопатами. Суботник приурочили знаменній даті – 70-й річниці – від моменту визволення Вінниці від нацистів. До вічного вогню городяни прийдуть 20 березня. Озброєна сапами, лопатами, вилами та мітлами молодь вийшла на суботник. Перший цьогоріч розчищати взялися Європейську площу та Меморіал Слави. Приурочили прибирання до 70-річчя визволення Вінниці від фашизму. Так хлопці та дівчата вирішили подякувати прадідам за мужність. Ідею подала молодіжна рада при міському голові. Студенти підтримали, а муніципальний туристичний центр забезпечив інвентарем. Мести та згрібати заходилось майже півсотні студентів. І не просто так, а за чітко визначеним завданням. Треба підмести, забрати там лишнє сміття, яке не забрали чи не можуть забрати прибиральники. Перекопати грядки для підготовки зелених насаджень, відчистити надписи, якщо подивитися за моєю спиною. Працювати на благо громади Тетяна зголосилась залюбки. Каже, поряд з друзями – це не робота, а відпочинок. Більше молоді, звичайно, вважає, що соромно виходити на суботник, але ми саме цими подіями хочемо закликати і показати усім молоді, що тут нічого соромного взагалі немає і що добре вийти, попрацювати разом, познайомитися і просто добре і весело провести час. Найгірший настрій і у хлопців. Їм дісталось важче завдання – підготувати місця для клумб. Перекопували з піснями і жартами. Як співав Пономарьов, а ти просто копай, о, отак от. Якщо допомогти своєму місту, якщо привести його в більш гарний вигляд, то чому це має бути важко? Це я допомагаю не тільки людям, а цим я допомагаю собі. Так, звісно, це було все добровільно, тому що я допомагаю Вінниці, я допомагаю сам собі. Тобто, тому чому я допомагаю сам собі, бо я живу в цьому місці.
А от у третьої групи завдання найважче – відтерти творчість однолітків зі стін історичної будівлі. Оттираємо зараз ноготком, тобто ацетоном, вот, і виходить, тяжело оттирається. І взагалі, ну, зараз нинішня культура у молодежі така, да, насмітіть, пожалуйста, убрати – ні. Це якось неправильно писати на такому будинку. Зрештою, з написами дівчатам та хлопцям впоратись не вдалось. Кажуть, пізніше спробують їх зафарбувати. А от сміття зі скверу повиносили. Наостанок посадили ще й кілька акацій. А за тиждень після вшанування пам'яті визволителів Вінниці про інших героїв згадають городяни. На сцені театру імені Садовського – актори балету. Покажуть свою мініатюру, присвячену Небесній Сотні. Ті, хто побував на прем'єрі, сліз не стримували і зізнавались, хореографічний гімн людській гідності зрозумілий кожному. Емоції на сцені та в залі. 10 акторів балету в білокоралових костюмах рвуть символічні кайдани. Усі руки танцюристів продиктовані прагненням свободи та надії на перемогу. Серед глядачів жителька Іллінців Оксана Сидорук каже, вражена виразністю міні-вистави. Моя дитина сиділа і плакала, і я також сиділа, плакала, і бачила, що люди в залі теж схлипували, тому що це дійсно актори зіграли колосально і дуже-дуже гарно. Хореографічну мініатюру присвятили пам'яті Небесної Сотні. Акторів балету, як і художнього керівника Вінницького муздрамтеатру Віталія Селезньова, надзвичайно вразила самопожертва героїв Майдану. Він символізує не тільки, він символізує боротьбу. Взагалі людей в такому плані не побутовому, в загальнолюдському, боротьбу людей, котрі скинули пута. Балетмейстера театру Діану Калакай кривава розправа над студентами сколихнула до глибини душі. Тоді і народилась ідея поставити танок. Ось ці вірьовки, ось ці кайданки, оці, знаєте, ось ці от пута, які в буквальному смислі і в образному теж, розумієте, ось це все, воно як-то от... Захотілося свободи. От, розумієте, от іменно от цей глоток свободи, його нам всім дуже не вистачає. Репетиції тривали 2 тижні, каже Діана. Особливо ретельно підбирали музику. На сцені актори танцюють під композицію Мирослава Скорика. Музика, вона просто магічна, вона дуже багатогранна. Смотрите, вона, во-первых, вона дуже прозрачна, во-вторых, вона дуже драматична. И она в этих звуках, в музыке есть надежда, она дает надежду. Человеку нужно жить с надеждой. Мініатюра пам'яті Небесної Сотні стала частиною театралізованої шевченківської композиції. Її покажуть на Вінницькій сцені в День театру 27 березня. І на завершення давайте посміхнемось. Як, власне, робить це неофіційний бренд Вінниці «Кіт Смугасте Щастя». Його випадково створили 2 вінницькі художниці. Образ став настільки популярним, що авторкам довелось запатентувати свого смугастика. Тепер гадають, чи зможе їхнє котяче щастя конкурувати з кралечкою Кіті. Персонаж японської поп-культури кішечка Кітті стала світовим брендом ще на початку 80-х. Легко впізнаваний образ нині друкують на усьому – від листівок та гаманців до музичних інструментів і навіть автівок. Цього року Кітті виповнюється 40, а нарешті з її зображенням і досі зберігається стабільний попит. Як результат, ось ця от біла мордочка приносить мільярдні прибутки. Це дуже популярний бренд, так. Бренд-тренд. Тобто, дівчатки, начальна школа – це найпродаваема продукція. Гламурна серія «Діва» – найпопулярна, найпродаваема серія. На масштаб популярності кішечки Кітті замахнулися і вінницькі майстри. Випадково художниці Тетяна та Валерія просто малювали незвичного і веселого кота. На відміну від сніжно-білої Кітті, він вийшов смугасто-кольоровим, за що отримав своє ім'я. Кот полосате щастя. Смугасте щастя завжди різнобарвне, широко розплющеними очима і доброю посмішкою. Йому вже майже 2 роки. За цей час став настільки популярним, що художниці образ запатентували. Ми привикли к чому, яким котам? Как живых рисует, да, всех. Вот хотелось чего-то такого очень интересного, положительного, может, даже где-то детского. Нині художниці у перерві між заняттями для юних митців працюють над темою «Смугасте щастя» по-українськи. Конкретно в этом образе это его штаны, рыбка, шляпка. Ну, эта работа ещё не закончена. Ще, виходить, нужно дорисувати усики, ще кое-які колориты добавить, і тоді буде вже все.
У власниці крамниці, де торгівля речами скіті йде повним ходом, ми запитуємо, чи зможе вінницький смугасте щастя позмагатися зі світовою знаменитістю. Кот дуже яркий, дуже креативний, дуже позитивний і вполне може бути таким нашим місцевим брендом вінницьким, таким достатньо вінницьким дворовим котом, в хорошому сенсі слова дворовим. Не те, щоб позмагатися, а й перемогти Кіті зможе наше смугасте щастя, щоправда, лише в Україні. Принаймні, у цьому певні вінничани. Мені здається, що він може конкурувати з Hello Kitty. Показує нашу українську культуру, він такий гарний український кіт. Ідея класна взагалі, ну, єдине, що це тільки буде по Україні нормально йти, а Hello Kitty во всьому світі вже фактично відомий. Ну, по країні продвигати, я думаю, що було б полезно. Смугасте щастя на картинках у вигляді іграшок і подушок замовляють сувенірні крамниці не лише Вінниці, а Львова, Одеси та навіть столиці. Вінницьке щастя потрохи починає мандрувати світом. Художниці точно знають, смугастика повезли до Франції, Австрії і аж до Таїланду. Любові та відвертості – цього всім нам сьогодні бракує чи не найбільше. Хоча подивитись в очі один одному і посміхнутись зовсім не важко, як і протягнути руку взаєморозуміння. Давайте спробуємо. Я впевнена, все у нас зрештою буде гаразд. Зустрінемось у постфактумі.